чого тоді здесь стоїть, якщо здесь нету знаку остановки? Ну то, що всі стоять, і я стою. Таку відповідь ми почули, коли запитали пасажира, чому зупиняє маршрутку в неустановленому місці. Не дотримуються правил і водії. Посадка та висадка пасажирів громадського транспорту виключно на облаштованих зупинках. Але рейд відкритого показав зовсім іншу картину. Махнув, прямо на повороті. Давай, приїжджай. Ну, тут заборонено зупинку, висадку та посадку пасажирів. Тут... Нету тут немає знаку, а там знак забороняє. Ну, вчора здесь знак був. Де знак? Чого ви мене знімаєте? Недотримання правил дорожнього руху як пасажирами, так і маршрутниками – не рідкість. Ось так здійснював посадку пасажирів і водій маршрутки на Михайла Грушевського. За декілька метрів після зебри та під знаком, що забороняє зупинку. Водій переконує, в його маршрутному листі тут зупинка. От якщо написано Шевченка написано, остановка, я там должен остановиться. Знака там нету. Йдіть в свій горисполком і пусть вони повесять там знак тоді. У профспілці автомобілістів та автоперевізників Дніпра кажуть, головна проблема не відсутність дорожніх знаків, а погана звичка водіїв та пасажирів. В даному випадку нам треба як перевиховати водіїв, перевчити їх зупинятися виключно в установлених для цього місцях, так і перевиховати пасажирів. Тому що заздалегідь відома пасажиру зупинка, він на ній не зупиняє маршрутний автобус, а просить все одно після зупинки зупинити під третім кущиком, під дев'ятим деревцем, після четвертого під'їзду. І це з ментальності пасажирів треба викорінювати. У департаменті транспорту Дніпра говорять, проблема не тільки в тому, що водії та пасажири нехтують правилами дорожнього руху, а й в недостатній кількості дорожніх знаків. Зараз департамент займається встановленням знаків, що позначають зупинки громадського транспорту. Відповідно до паспортів маршруту, таких місць близько 1200. З них облаштовано трохи менше, ніж половина, тобто відповідно до правил дорожнього руху. Але зараз у нас стартувала програма, тобто кошти виділені з міського бюджету, знаки закуповуються, та поступово ми будемо ці недоліки виправляти. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».